Це рішення так багато обговорюють тут, у Вашингтоні, тому що Москва пішла на демарш. Про жодні наміри покинути проєкт партнерів з НАСА не повідомляли. Офіційно не поставили американців навіть до відома. Вони про все дізналися з новин. І саме тому ситуація схвилювала місцеву пресу. А чиновники що у Радбезі, що у Держдепі, що у Білому домі терміново виступили з роз'ясненнями. Що сказали, все розповім просто зараз. По-перше, від стратегічного координатора Радбезу США Джона Кірбі почули. США вивчають варіанти дій, щоб мінімізувати наслідки для Міжнародної космічної станції. Ви спитаєте, чому лише вивчають? Це тому, що, за словами речника, у Радбезі дізналися про все з публічних коментарів. Москва офіційно не повідомила Сполучені Штати про жодний намір вийти із програми. Америці тепер треба терміново починати переговори з іншими партнерами для того, щоб забезпечити роботу станції на майбутнє. Ну, а головне – забезпечити роботу своїх астронавтів, які вже на борту, бо 24-й рік далеко. Але хто знає, як вже від завтра російські космонавти поводитимуться зі своїми колегами зі Штатів. Далі є комент від Держдепу саме там, і все це назвали розвитком подій, що викликає жаль. Шкода їм, звісно ж, не Москви, а тієї наукової роботи, яка проводилася на станції і була зав'язана на спільне використання МКС. Ну, ось послухайте, що кажуть у Держдепі. Пряма мова. Наскільки я розумію, для нас це стало сюрпризом, ті публічні заяви, які з'явилися. Я не знаю про жодні дискусії, які відбувалися б до цього. Треба ще з'ясовувати із НАСА. Те саме здивування і у Білому домі, адже попри все загострення між Вашингтоном і Москвою, є міжнародні домовленості щодо космосу, і Росія мала б провести консультації, чи хоча б позвонити, попередити, але не ставити перед фактом. Ну і ось що каже речниця адміністрації. Послухайте. Російська влада формально Штати не повідомила про свої наміри покинути МКС. Ми бачили лише їхні коментарі, лише репортажі. Вивчаємо опції, як зменшити потенційний ефект від цього. Ну і залишаємося відданими співробітництву із партнерами. Чому, здавалося б, Штатам з їхто високими технологіями шкодувати, що з проєкту йде Росія? Ілон Маск так і зовсім, наприклад, написав, мовляв, бон вояж, щасливої дороги. Але тут є кілька моментів. По-перше, НАСА списувати МКС зовсім не збиралося. Більше того, має затверджений перспективний план використання космічної станції щонайменше до кінця 2030 року. І якщо Москва проєкт покине, і бюджет був розрахований так, що Росія теж дає свою частку. І експлуатація станції передбачає певну кількість людей, змін, зусиль. Тому перші коментарі, які з'явилися зараз від експертів з космонавтики, офіційної реакції НАСА поки немає, вони вивчають наслідки, що без участі Росії, якби, можливо, всім і не хотілося її позбутися, до кінця десятиліття МКС на орбіті не протримати. Але водночас, знаєте, з'явилася ще одна версія, що Москва таким чином просто шантажує Захід. В інтерв'ю New York Times радник з питань космосу адміністрації Обами Філ Ларсон сказав дослівно, росіяни можуть блефувати, а потім вже переглянути свої рішення. І на користь цієї версії якраз і свідчить весь розвиток подій. Мовляв, офіційно нічого не казали? Ні. Попереджень нікому не надіслали? Теж ні. Ну, а що ви там в новинах бачили? Мало що в новинах показують. На тиск, санкції і рестрикції Росія дуже часто відповідає не напряму, не зеркально, а іншими методами. Тож не виключено, що всі ці гучні заяви – лише спроба тиску, тому, власне, і коментарі з Вашингтона поки такі обережні. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Для марафону «Єдині новини».